У Кременчуці розпочали вітати ветеранів з прийдешнім Днем Перемоги. Святковий захід відбувся сьогодні у Криківському терцентрі. Активісти ветеранського руху вшанували героїв Другої світової війни. Згадали складний воєнний період своїх рідних. Антоніна Василівна Лазуріна, будучи ще дитиною, допомагала в шпиталі солдатам вставати на ноги і продовжувати боротьбу з ворогом. Я з 41 по 45 училась в школі. Школа была половина закрыта, половина работали. Которые закрыты, там работали госпиталя. Мы, как ученики, помогали в госпиталях, мыли полы, говорили с ранеными. Давали концерти, які могли. Привітав кроків'ян міський голова Віталій Малецький. Керівник міста подякував ветеранам за їх мужність та відвагу і запросив усіх долучитися до інших заходів, що проводитимуть у Кременчуці з нагоди Дня Перемоги. Сьогодні в Крюкові розпочато святкування Дня Перемоги. Зібралася громада, ветеранський актив, активісти мікрорайонів. Ми привітали ветеранів, ми поговорили про те, що буде робити міська влада до 9 травня. Всіх запросили на 9 годину 9 травня до меморіалу «Вічно живим». Буде проведено урочистий захід. Запрошуємо потім наших ветеранів до участі в заходах на мікрорайонах. Ну, і хотілося б сьогодні і в ці дні запросити всіх кременчужан долучитися до загальноміських заходів до Дня Перемоги. Ветеранів, які через стан свого здоров'я не змогли сьогодні прийти на свято, соцпрацівники привітають на дому. Кілька років поспіль за рахунок спонсорської допомоги формуємо продуктові набори, друкуємо вітальні листівки, вручимо продуктові набори, поздравимо з великим святом, і вони також будуть причепні до святкування такого великого нашого свята. Дружня і тепла атмосфера панувала на святковому заході. Містяни співали, танцювали. Танцювали, грали на музичних інструментах та навіть на ложках. А після концерту на городян чекали традиційні солдатська каша та бойові 100 грам. Свято чудове, це одне з найкращих весняних свят. Люди всі з хорошими усмішками і з хорошим настроєм. Ми вітаємо у всіх, хто залишився живий, що вони дожили до цієї перемоги, що можуть побачити, як ми радуємося цьому. Прекрасне свято. Дякуємо за нього. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.